Наша наступна гостя невгамовна. Її тонка та вразлива душа реагує на усе, що відбувається у бурхливому світі. Тож зустрічайте Леся Стиповичка, письменниця, співробітниця Національного технічного університету Дніпровська політехніка і заслужена працівниця культури України. Дуже рада вас бачити, пані Лесю, сьогодні у нашій студії. Завжди пишаюся, що ви у нас є, що ви є така у нашому місті. Взагалі, що є ще люди, які можуть отак от дуже влучно керувати словом, як то так можна сказати. Ну, тобто ви пишете завжди, пишете багато, і вашу мудробку, ну, просто вже безліч різних творів, різних за жанром і навіть за стилем. І от сьогодні ви презентуєте книгу, яку написали, і книга ось така, вона не маленька, вона досить така серйозна, і сьогодні про неї, власне, буде мова, буде йтись. Так, це краєзнавче видання «Могилів наш козацький». Книгу присвячено 300-річчю села Могилів Царичанського району. Село засноване понад 300 років вже. Знаєте, історичні дати, вони не точні. І це ми так, просто от 300, а може бути, що і більше, що в кінці 17 століття засноване село миргородським полковником Данилом Апостолом. І знаєте, Оріль, яка не тільки є красива, але вона ще була і таким кордоном історичним. Це дуже потужна ріка з потужною історією. Вона була кордоном між Гетьманщиною і Низовим Запорожжям, розумієте? І виходило так, що Царичанка і Китайгород належать до Гетьманщини, а Могилів якби до запорожців. Хоча тут теж історики спорять, це можна сказати, що це ж все були козаки наші. І знаєте, це все було цікаво досліджувати. Хоча церковні книги спалено, історію переписувано Єлизаветою і Катериною царицями, і через те шукачам, які сьогодні шукають, люди, яким зараз навіть по 90 років, вони не можуть розповісти за 17-18 століття. Тому я спиралася в цій книзі на історичні роботи, на Скальковського, на Яворницького. До редколегії увійшли історики місцеві, могилівські, викладачі історії. Це Наталя Давиденко і Тетяна Назаренко. Після мову аналітичну написала до цієї книги професорка кафедри історії і політичної теорії нашого університету Дніпровської політехніки пані Надія Ченцова. Тобто я не сама так би внідряюся в це краєзнавство, це серйозний дуже потік такий науковий, і тому, але тут поєднано, це синтетична книга. Загальні зусилля багатьох людей. Ви бачите, скільки людей працювало. Це синтетична книга, так, це синтетична. Все це вийшло, коли береш інтерв'ю, я брала інтерв'ю з селянами, з фермерами, з учителями, з бійцями АТО, з ветеранами. Тобто це такий полілог, такий хор тут голосів, і це мій стиль, в принципі, через долю людини, долю села дослідити. Оце мені було важливо. Хоча тут є і наукові статті Анатолія Білоконя і Сергія Світленка, це наші історики області нашої України. Ну, так якось. Тобто я автор-упорядник цієї книги. Пані Лесю, ну, взагалі, як взагалі прийшла думка? Як ви вирішили написати саме цю книгу? Ви знаєте, Зоя Шевцова є у нас такий краєзнавець в місті, вона ще й лікар. Вона написала в 17-му році, вона багато років писала, в 17-му році вийшла книга «Широке село під горою». Це про село Кархутори або Миколаївка-1, яке отам, от як на криничці їхати, на тій трасі воно знаходиться. Там її батько, до речі, похований. Цим ми були пов'язані, я їй туди дописала матеріал. І коли вийшла ця книга, я в неї так влюбилась, так закохалась, я просто затремтілася, так мені захотілося такої книги про Могилів. І ви знаєте, Бог мене почув, мабуть, небо мене почуло, і у 18-му році вже до мене звернулися голова, власне, Могилівської об'єднаної територіальної громади з проханням написати книгу, написати пісню і герб. Треба було звести їх. Але не я розробила, я просто звела їх тут з геральдиками і от розробили ці проліски і цю ламану лінію, яка символізує і букву М, і укріплену лінію, яку козаки будували, рятуючись від нападників. Тобто
Тут багато всього. Це велика робота і велика пригода така на 2,5 роки. Тобто це було соціальне замовлення. Так, соціальне замовлення. Зараз ближче подивимось іще на цю книгу, ну, на сам герб і на взагалі, ну, подивіться, яка книга. Насправді, думаю, що мешканці Могильова зможуть подивитися і взагалі пишатися, що в них є таке. Бо більше, мабуть, ні в кого немає такої книги. Ні, ну села зараз, ну, такої книги чи не такої, більшої чи меншої, зараз, в принципі, є такий тренд. Села творять свої літописи, тому що оця децентралізація, цей процес, він сприяв відчуттю самостійності, незалежності оцих об'єднаних територіальних громад. І я думаю, це нормально, коли хочуть мати таку книгу. Ну, в мене така вийшла книга. Я поганих і маленьких, і сіреньких не пишу. Я знаю, так. Ви якщо беретеся, то вже зробите таку серйозну роботу. І, до речі, от ви сказали, що я в політехніці працюю. Тут 4 співробітники, ну я і ще троє. Виявилися могилянами, і я це знала. Дивіться. Це ваш рідний край, можна сказати так. Це рідний край, це моє друге село. Село, в якому я народилась, Петриківка, а село от родове гніздо, і цвинтар там, і гроби рідні, і хата, яку я успадкувала після дідуся і бабусі, і мами. Це все Могилів, тому він дуже рідний, і тому я написала пісню, як мене просили. Так, а ми зможемо сьогодні почути чудово, уривок. Ви знайшли її, так? Так, знайшли цю пісню. На музику поклав Віталій Калиновський, це композитор з оперного театру з нашого. А співають дівчата могилівські, співають хлопці з оперного театру. Пісня пішла в люди. Ну от зараз є текст, тут на зворотньому боці на обкладинці написано, і є, я думаю, що мешканці повинні вивчити обов'язково і співати. Ну, також діточки співають, діточки і співають. Співачки там є такі, да, є. В Могилевич наш край завжди був співучим, вишиваним і співучим. Ну от тут теж є багато таких цікавих, ну от як на мене, так подивіться, форзаци тут такі, який форзац, це ж просто неймовірно. Ну це от 17 столітті, да, такі, такий одяг носили, тут і полковники є, і козаки, і міщани, і містянки, і сільська дівчина, ось козак на коні, а передній форзац, то там карта початку 18 століття, якраз як засновувалося оце урочище, і потім виросло воно в козацьку таку слободу. І стало врешті селом, село Могилів. Воно старше, до речі, за Катеринослав. Царичанка 1604 року, Могилів десь кінець 17-го, початок 18-го, а Дніпро значно пізніше. Пані Лесю, а от справді така серйозна книга, треба мати, мабуть, фінансування так на такі роботи, щоб їх видати. Щоб... Да, це хороше питання. Ну, мабуть, фінансувати мали ті, хто замовляв цю книгу. Але так чомусь не вийшло, це не моя провина зовсім. Для мене це загадка, великий знак питання. І тому люди вже знали, що я цю книгу роблю, вони долучалися до неї, вони багато щось виправляли, щось уточнювали. Знаєте, така велика робота, щоб нікого ні з ким не переплутати. І потім люди саме вирішили, що треба збирати народні кошти. Вони захотіли цієї книги. Тобто книга вийшла народним коштом. Але якщо сільрада Могилівської об'єднаної територіальної громади захоче видати цю книжку, я даю своє авторське право. Я дозволяю це, тому що мені хочеться, щоб моя дитина більше була в людей, в бібліотеках. Вона вже розійшлась з бібліотеками України, тому що видавництво «Ліра», яке очолює Оксана Нечаєва, згідно закону, воно відправляє 15 книг в бібліотеку Вернадського, в президентську, в парламентську, в національні бібліотеки, в обласні. Тобто там вже книга є. Вона є в людей, які здали кошти. І зараз я ще шукаю кошти, щоб якось передати цю книгу і в міську бібліотеку, і в обласний архів, і в музей літературне Придніпров'я. Ну, не мені ж самій авторці оце от платити. Пані Лесю, це при тому, що я не отримала ні копійки за свою роботу. Розумієте, 2,5 роки роботи, і це просто з любові до рідного села. Я думаю, що ви якраз через те і так плідно працювали, бо це ваш рідний край. Да. І тут дуже багато світлин. А таких дурних, як я, ще треба пошукати, да, щоб отак працювали з любові до мистецтва і до свого рідного краю. Могилеву, ну, повезло. Бачите, да, творчі люди, вони переважно такі. Вони пощастило працюють, Могилеву, тому що у них тут всередині болить. Мені працюють. Розповідав скульптор наш Володимир Павлович Небоженко,
що йому й досі не заплатили за один великий пам'ятник, який він зробив отак, не заключивши договору, не склавши угоди. Ну, бачите, на сьогоднішній день просто, це вже да. потрібно а робити. А художника кожен обідіть може, як ото говориться. Да. Митця, скульптора, письменницю, запросто. Да. Пані Лесю, ну от бачите, така сумна сторінка все ж є у нашому житті. Ну, я не про це зараз, не про світлини, світлини чудові. Можна виправити. Ті люди, від яких це залежить, можуть це все виправити. І я не буду заперечувати, якби ця книжка вийшла великим тиражем і була профінансована з замовником. Так, так, це все книги. Повинно бути. Так. Вже зараз ми в іншому так. живемо часі і все так. повинно ще бути не пізно, інакше. Ще не так. пізно все зробити. Я дивлюся, скільки тут багато світлин зібрано. Це ж яку треба було роботу провести. Ви знаєте, у мене було їх кілька сот, і оце було найважче. Це було важче, ніж формувати тексти, тому що в мене душа боліла за кожне фото і за ту людину, яка мені пояснювала навколо цього фото. І все треба було помістити. Але це кошти. Можна книжку і на 600 сторінок зробити, і на 1000. Взагалі можна 10-томник написати, сагу про село. От, і я б взялася за це, от я ж кажу, впряглась би як віл. Але спершу хай за перший том розрахуються. Ну так, звичайно. А фотографії прийшлося вибирати, які найкращі, найцікавіші. Тут періодами, так, я так розумію? Так, щоб спочатку від започаткування і так, вже аж до сьогоднішніх днів. Козацька доба, 18 століття, 19 століття, 20 століття. І тут досліджується, і як ця насильна колективізація була, і люди ще залишилися, в яких діди отак, такі добрі господарі, які постраждали. Тобто ця книга написана з абсолютно нових українських позицій, з нашого погляду, ніяк не з совєтського. Я навіть це слово «совєтський» тут вживаю, не радянський, а совєтський, тому що це було чуже. Це було якесь таке на 75 років непорозуміння, яке відкинуло Україну назад в її розвитку. От. І через те тут я вдячна всім, хто долучився до цієї книги, інтелектуалам, вдячна фермерам, вдячна вчителям, вдячна простим людям, які мені давали інтерв'ю, просто стареньким бабусям, які мене просили, ти ж, Лесю, пиши поскоріше, щоб я не, щоб я ж не хочу вмерти, не побачивши цієї книги. Ну, бачите, я думаю, знаєте, що ви да. впоралися швидко. Пані Лесю, ну а давайте зараз... Бійці АТО, це просто неймовірно. Тут послухаємо пісню просто спочатку, так? Так? А потім повернемося давайте. Вже до нашої розмови. Садок вишневий, втоптана стежина, волошки в житті жай, ворони спів. Моя козацька степова родина, мій древній вічно юний Могилів. Ми родом з Продовчанської Паланки, і дух наш вільний з прадідів дідів. Ми січі запорізької нащадки, Дрюківка, Сиротівка, Могилів. Могилів дзвенить у серці радо, ти моя любов, моя сім'я. Могилів, мій дім, моя громада, лінія укріплена моя. Захистили край від ворогів. Ми вільні люди, ми творці історії. Живий та квітний рідний Могилів. І цю красу земну й біленькі хати, щоб ворог воювати не посмів. Ми зможем боронити і відстояти, храни нам Боже вічно Могилів. Я могилі, мій дім, моя громада.
ось такі чудові слова, така класна пісня вийшла, і насправді дуже приємно, що є, що це все є. Душею пані Олесю, а я от дивлюся, що вашу гарну сукню прикрашає нагорода. Трошки про неї розкажіть, що це чи це нещодавно ви отримали цю нагороду? Це така медаль, так, до Дня Незалежності. Це медаль літературна мистецька премія міжнародна імені Григорія Сковороди, називається «Сад божественних пісень». Я її отримала за двотомник прози «Німці в городі» і за багатолітнє редагування журналу «Січеслав». Оце я вас вітаю, пані Лесю. Дякую. Ну, там таке журі серйозне, українське, польське, німецьке. Це дуже серйозна нагорода. Так, ну, я думаю, що так, ще в скарбничку, бо у вас вже вже дуже багато, я думаю, ще буде. Ні, не дуже багато, ну є деякі нагороди, а це, звичайно, важливо для мене. Вона підтримує мій дух і подальше писання. І... Так, стимулює. Так, стимулює так, до того, щоб до далі творчості, розвиватись. До творчості, пані Лесю, і вірші ж, так? Ви обіцяли, що нам прочитати. Скільки в мене є часу? Не так багато. Не так багато, ну, да? Хвилинка ще є. Це про Оріль, жінка і ріка. Он там на траві залишилося плаття, а жінка пливе, наче жовте лататця, розхристана, зірвана вітром лілея, покровом над нею священна гелея. Моя Полінезія, дика й цнотлива, тут ще не ступала нога чоловіка. Я всіх тут забуду, я юна до віку. Мені лиш 13, я хлопця зустріла. Мене цілувались, мене жартували, а тільки на воду дивились, мовчали. Ми вірші читали, зірки рахували, що нічка серпнева жадібно ковтала. Привозив їй хлопець орільські лілеї, любив та поїхав від мавки своєї. Минулися ранки, розтанули ночі, невинні, дитинні, як мрії дівочі. Пливе, і змиває вода її сльози. Плач, жінко, бо скоро вже вдарять морози. Не буде вже першого більше кохання, та може ще прийде щасливе останнє. Завмерли плачі у задумливих плавнях, а жінка на берег виходила плавно, і сила оновлена в ній струменіла, і плаття світилось на березі біле. Пані Лесю, просто, знаєте, браво, аж сльози навернулися. Насправді, такі вірші, я не знаю, ну це тільки ви можете написати. Так це тонко про нашу Оріль, так. Відчути ось усе, що от турбує. Дякую, так, такі порівняння, такі, ну просто, ну справді, це чесно. Дякую. Це не так, що захвалили. Все просто, серцем це пишеться, є. Пишеться так. Серцем, рідний край. Пані Лесю, ну і з приводу презентації, вже останнє питання. Ну, перша презентація відбулася в Могилеві перед Днем Незалежності. На День села в Зорянському будинку культури була творча інтелігенція, були прекрасні люди. А друга презентація відбулася на День міста нашого, на Мистецькій алеї, отам в центрі. Uh-huh. Я зі сцени і взагалі за своїм столиком письменницьким презентувала цю книгу. Третя презентація наступна відбудеться буквально післязавтра, 19 вересня. Наш Дніпровський будинок мистецтв люб'язно запросив мене там презентувати книгу. І туди зберуться могиляни, оці дніпровські, які вже не в селі живуть. Uh-huh. І до них належить Любов Григорівна Сядро, головний бухгалтер Дніпровської політехніки. Ми з нею корови разом пасли. Сюди належить Сергій Козачок, науковий співробітник історичного музею нашого університету. Сюди належить Надія Ченцова, професорка, яка написала цю рецензію. Я її теж запрошую. Тобто троє з політехніки, ну я четверта, немало, правда? Ну так, і всіх, ну, прийдуть, і всіх всі дорогі бажають. Запрошують, могилян, дніпрян, всі, хто любить могилів, може в когось там хата, може в когось там дача, може хтось там проїздом бував, всі закохуються в цей край. Я запрошую всіх добрих людей, цікавих, зацікавлених краєзнавців, в суботу на 11 годину будинок мистецтв. Це вулиця Філософська, 23. Це колишній кінотеатр Красногвардійців. Так, ну і пані Лесю, ви ж будете вірші читати, так? Там, будете на там презентації? Чи тут? Прочитаєте? Так, так, на презентації будуть, ще вірші будуть. Так, так, будуть. Ну це ж треба так. Теж про це сказати, бо це неймовірно. Приходьте, пані Юля, приходьте. Я вам дуже дякую. Та, дякую вам. Дякую. І так сподіваюся, що усе вийде. І кожна ваша книга, вона приносить стільки радості. Я бажаю вам
отримувати задоволення від того, що ви робите, щоб це було і в фінансовому плані, і взагалі в моральному, і взагалі, щоб люди цінували, читали, щоб вони вас розуміли. Це, мабуть, так, для митця найголовніше. Підтримка людей, читачів, так, і ваші слова дуже важливі для митця. Ну, а ми будемо вас чекати в нашій, дякую, студії ще обов'язково. Дякую, що запросили. Спасибо. Тож, зустрінемось за декілька хвилин.